Яке саме порушення тут у нас допустимо? Якщо у нас вихідне кільце локомотативне із одиницею, то R, то фактор кільце теж буде локомотативним із одиницею. За останньому курсі на класах лишків за ідеалом. Тому, якщо порушується цілісність кільця, то вона може порушуватись тільки у тій частині, яка стосується наявності дільників нуля. Тобто, якщо ми припускаємо, що воно не є цілісне, отже, там є дільники нуля. Є дільники нуля. Це не нульові елементи. Тобто, існують такі елементи А і Б. Належить R, що А плюс Б не дорівнює нулю. Не дорівнює 0 плюс b, b плюс c теж не дорівнює 0, але при цьому a плюс b умножити на b плюс b є 0, тобто дорівнює 0 плюс b. Як це можна переписати по-іншому? Що означає, що a плюс b не дорівнює 0 плюс b? Це теж саме, що a не належить B. Тобто А мінус 0 не належить B. Аналогічно тут. Тобто існують такі А і Б. Належать R, але при цьому не належить B. Що? А тепер я оцю рівність перепишу по-іншому. Отут за означенням операції перепишу, чому це дорівнює. АВ плюс П дорівнює 0 плюс П. Що означає, що ці два класи суміжності, класи лишків співпадають? Що різниця АВ мінус 0 належить П? То я зараз оце витру, а ви оце висловлювання перепишете ще раз. І це буде означати, що АВ належить П. Дивіться, ми знайшли два таких елементи, які не належать ідеалу. Кожен з них не належить ідеалу, але їх добуток належить ідеалу. Тобто ми отримали суперечність з означенням простого ідеалу. Суперечність з означенням простого ідеалу. Тобто припущення невірне, припущення щодо того, що існують дільники нуля. Отже, R на P є цілісне кільце. І є суміжність. Зворотній бік доводиться практично так само, з таким же самим відбуванням. Належить П. Тоді, що ми отримаємо? Тоді
оскільки А плюс П не дорівнює 0 плюс П, оскільки А не належить В. Аналогічно Б плюс П не дорівнює 0 плюс П. Але А плюс П помножити на Б плюс П за означенням операції дорівнює А плюс П, і оскільки А Б належить П, то це буде те ж саме, що 0 плюс П. Тобто тоді кільце, вихідний фактор кільце буде містити дільники нуля. Тобто на мене виду А плюс П, Б плюс П, дільники нуля. Тобто фактор кільце F на P не цілісні. Тобто ми отримали суперечність з нашим припущенням щодо цілісності цього кільця. Ми отримали, запишіть диктовку, отримали суперечність з умовою твердження, отримали суперечність з умовою твердження. Отже, наше припущення, оце наше припущення не вірне. Так. Твердження третє. Якщо М максимальний ідеал, то М простий. Тепер давайте згадаємо, що оця алгебраїчна
давання та множення за модулем n. Так от, звідси випливає, що Zn буде полем, тоді і тільки тоді,